Тема взаємовідносин церкви і держави є непростою. Історія відкриває, що від правильної або неправильної форми відносин поміж цими двома інститутами буквально залежить доля народів. Через те, що інститути церкви і держави мають конкретне місце та модель взаємин у задумі Бога, нам необхідно вивчити цю модель і тільки відповідно до неї діяти. Одним з яскравих прикладів неправильних взаємовідносин церкви і держави є модель цезаропапізму. В країнах східного християнства, особливо в царській Росії, правителі використовували православну церкву як інструмент самодержавства. Церква була частиною державного апарату. В середньовіччі в західних країнах були відхилення в іншу сторону. Римські папи чи єпископи зазіхали на владу королів, самі уподібнювалися світським монархам. Ця крайність називається папоцезаризм. Багато проповідників формують образ взаємовідносин церкви і держави на словах Ісуса в Євангелії. «Віддавайте кесареве кесарю, а Боже Богу». Згідно їх інтерпретації вимальовується картина так, ніби у Бога є свої справи, і, будь ласка, хай кесар не суне свій ніс в них, а у кесара свої справи, і хай Бог його не торкається. Ці слова Ісуса говорять про відділення церкви від держави, як окремих інститутів. Так, церква повинна бути відділена від держави, але суспільство і держава не повинні бути відділені від Бога. І саме за присутність Бога і Його слова в суспільстві і у державі відповідальна церква. Біблійна історія Ізраїля свідчить про те, що не тільки церква, але також і держава повинна відображати Божий характер. Біблія відкриває нам, що Бога дуже хвилює поведінка царів. Бог говорить, цей цар робив угодне в очах Господа, а цей робив неугодне. Багато хто з церковних людей скажуть, ці ж слова про віруючого царя, який правив в умовах теократії. А яка різниця? Чи Путін, Обама, Лукашенко не є покликані діяти справедливо? Чи від їх політичних рішень не залежить духовний та моральний стан громадян? Чи 10 заповідей є тільки для віруючих людей? Чи може вони є для всіх? Якщо правитель не вірить в законодавця, чи йому дозволено вбивати, красти, брехати, бажати чужого? Існування Бога і Його натурального закону не залежить від віри людей. Навпаки, доля і щастя людей залежать від їх віри в законодавця та від виконання Його закону. Закон і законодавець просто існують. І хто живе по закону, тим же законом благословляється. Уряд і держава покликана, як каже Біблія, чинити суд і правду. Тобто творити справедливість і правду. А церква повинна стояти на сторожі істини, берегти духовні й моральні принципи та доносити їх до суспільства, до еліт, в тому числі до людей, які мають державну владу. Роль церкви в суспільстві – бути совістю, говорити правду всім, правду, яка торкається всіх сфер життя, навіть якщо ця правда дорого коштує. Біблія говорить, уста священника знання стережуть. Та закона шукають із уст його, бо він – ангел Господа Саваота. Так чинили Божі пророки, так робив Іван Хреститель. І вони своїми справами показали ціну правди, але теж показали ціну благословення, яке слідує за правдою. В часи нацистської Німеччини християни поділились на 3 категорії у своїх відносинах до дій Гітлера. Найбільша частина підтримувала його, будучи захопленою ідеєю Великої Німеччини та ролі фюрера в ній. Це номінальні віруючі, які пережили духовну ерозію під впливом пануючої там іще з 19 століття ліберальної теології. Друга категорія – це живі християни, які не цікавились політичними подіями, вважаючи їх недуховними. Вони знаходились під впливом популярного саме в Німеччині пієтизму, вчення, яке розділяє світ на духовний і недуховний. І тільки дуже невелика група, 3-я категорія німецьких віруючих, зосереджена навколо сповідальної церкви, серед них пастор Дитріх Банхофер, вирішили не мовчати, але їх голос був як волання в пустелі. Вони не стали критичною масою, спроможною змінити хід історії. Німецька церква, будучи покликаною бути совістю народу, в першій половині ХХ століття мовчала. Тому німецький народ став безсовісним.
Ціна, яку світ заплатив за цю безсовісність, була непомірною. Яка совість, така й людина. Яка церква, такий і народ, така й держава. Історія чітко свідчить про реальність цих закономірностей. Україна знаходиться на етапі формування своєї держави. І довіра до церкви серед українців є дуже високою. В тому, яка буде українська держава в майбутньому, багато що залежить від духовної сили християн та від здатності зайняти конструктивну позицію в державотворчих процесах.